Ну що ж, у нас вже є перший гість у студії. До речі, дуже активно будемо сьогодні починати. Доброго ранку, я вам представляю Олену Каспарович-Шеремет. Це є інструкторка фітнес-програм. А сьогодні у нашій студії ви представлятимете свою авторську програму на спінбайках. Пізніше ми, до речі, покажемо, що саме це таке. Але для початку, взагалі розкажіть, в принципі, як все починалась ваша співпраця, тому що це якийсь новий вид у фітнесі, чи ваш авторський, чи лише програма авторська? Насправді це є авторська програма, в принципі, аналогів, як таких, в тому вигляді, в якому вона зараз є, в нас немає ні у Львові, ні в Україні. Але, звичайно, що надихалась я все-таки іншими людьми, є такі корейська така команда, які працюють вже близько 20 років, тобто вони виконують вправи на велотренажерах теж однією ногою. І, зрештою, коли я була в пошуках чогось такого цікавого, чогось нового, я все-таки в них запозичила саме крутку однією ногою. Далі почала розвивати і, в принципі, за 7 років розвинула в щось своє, в принципі, створила свою систему, свою методику, дуже багато своїх вправ, близько десь 300, напевно, що. Ого! Якщо за всіма підрахунками, так, і дуже багато різноманітних варіацій, з'єднань, і дуже класних всяких різних круток зі всіма перемахуваннями, з відштовхуваннями, тобто таких, в принципі, ніде немає. От, власне, пані Олена, ви називаєте дуже багато таких от речей, 300 різних вправ, кручення, перекручення. Ти не уявляєш, скільки можна робити, правда, на спінбайку? Я взагалі не уявляю. Я так само. Мені, власне, цікаво, людям з непрофесійною підготовкою, взагалі це можна виконувати? Чи зможуть вони виконувати такі вправи? Так, звісно. Тобто, все-таки ми адаптували цю програму під людей. Тобто, ми спробували на собі, я все, в принципі, тестувала на собі. Давайте покажемо нашим глядачам, як це виглядає. Я взагалі вражена, насправді, тим, що зараз бачу на екрані. Мені здається, що людині, яка не займалася спортом або має багато шкідливих звичок, виконати такі вправи дуже навіть складно. Те, що представлено все-таки на відео, це більш складніші елементи. Ага. Хоча, в принципі, там є дещо і простіше, що можна буде відтворити. Просто, коли людина приходить на тренування, це не означає, що вона зразу сідає на велосипед, починає крутити однією ногою, починає активно махати ногами, чи робити якісь складні координаційні відштовхування з перемахуванням, чи будь-чим. Тобто, є все-таки більш простіші вправи, які людина освоює, в принципі, на протязі 4-6 тренувань. І потім в подальшому ми починаємо трішки ускладнювати, пробуємо щось складніше. Все-таки, якщо потрібно, я можу постояти біля людини, підстрахувати цю людину. Все-таки я повинна прослідкувати за круткою, за положенням стопи, за положенням коліна. Якщо я бачу, що ця людина може, то ми просто поступово в подальшому будемо впроваджувати ці елементи. А з великим бажанням, якщо ти приходиш з нульовим багажем знань, з нульовою фізичною підготовкою, скільки потрібно приблизно занять, щоб витворяти так, як ми бачили на екрані? Якщо з нульовою і витворяти те, що на екрані... Дуже добре, моя колега. Я думаю, десь до півроку все-таки можна освоїти. Угу. Більшість елементів, які йдуть, це досить небагато. Насправді, багато людей приходили з різним рівнем фізичної підготовки. Тобто є люди, які взагалі ніколи нічим не займалися. У мене є така клієнтка, яка прийшла, якщо я не помиляюсь, їй було 48 років. І до того, напевно, або була дуже велика перерва, або займалася насправді десь дуже давно. Тобто, в принципі, чимось таким дотичним вона не займалася. І після першого тренування я насправді думала, що вона більше не прийде. Тому що їй було досить складно. І мені так здалося, що, напевно, це не її. Але вона прийшла, ми почали працювати. Оля в нас була і в показових виступах, і готувалась, в принципі, до змагань, тобто досить активно. Вона поставила собі ціль, мені просто здається. Досить швидко вона, в принципі, набирала форму. Тобто я не вважаю, що для будь-якого різновиду фітнесу є якісь вікові обмеження. Чи, звісно, є протипокази за здоров'ям. Так, це єдиний критерій, напевно, який
може там заборонити людині займатися тим чи іншим різновидом фітнесу. А так, в принципі, при великому бажанні, мені здається, можна все. Я би ще хотіла все-таки повернутися до відео, тому що чому, власне, ми показали саме цей шматочок? Тому що, якщо не помиляюсь, 36 мільйонів переглядів. На вчорашній день я дивилась так. Приблизно. Уявіть собі, яка це 36 мільйонів переглядів набрало це відео. У світі ви вже стоїте, ну, мега популярна. Мега популярна. Більше ніхто такого не повторює от в такому темпі. Це щось просто нове і, ну, в такому темпі, мабуть, ні. Ну, скидали мені фідбеки, скидали мені відео люди, які там намагались своїх залах. Це були спортсмени професійні чи... Ні, до речі, є люди, які самостійно вдома займаються. Були тренери, які скидали відео, так, і були все-таки люди, які мають велотренажер або займались там в своєму фітнес-клубі, і вони пробували якісь там такі базові крутки повторити. Ну, звичайно, не так технічно, але... Але, зрештою, відтворювати це можна. Просто єдиний момент, що я б не хотіла, щоб люди це відтворювали самостійно, тому що відео, які представлені, там немає техніки правильних фіксацій стопи, коліна, положення спини. Mm-hmm. Все-таки люди просто візуально побачили і пробують повторити. Вирішили, що це легко. А, зрештою, потрібно робити акцент на техніці, так, mm-hmm. і на якихось таких простих базових елементів. А от, власне, про ці фідбеки, які ви говорите, чи насилали вам якісь фідбеки з-за кордону, не з України? Так, звісно. Зрештою, насправді, і з-за кордону тільки не надсилали. Тобто, я по Україні... Wow. Ні, брешу. Є дівчинка, яка мені по Україні відіслала фідбек. Тобто, я бачила, в неї на сторінці є відео, вона пробувала робити якісь проведення, перемахування, а більшість фідбеків це все-таки є з-за кордону. Ви очікували на такий, на такі перегляди? На таку віддачу? Насправді, ну, напевно, ні. Так складно себе, насправді, ні. Ну, ми хотіли відкрити для світу все-таки цей напрямок, так? Ми хотіли показати там, до чого ми за 7 років дійшли і все-таки, що ми змогли зробити з велотренажером. Але насправді так трішечки неочікувано. Ну, тобто це не єдина спільнота, яка розшарила це відео. Було дуже багато різноманітних спільнот. Ми були і в інстаграмі на 9GAG, і, ну, дуже багато реально крутих. Я бачила, що багато і перепостів різних перепостів, таких. Так, тобто, але от те відео, яке було... початковий варіант залитий, так, так. От мережу. Так. А, власне, скажіть, чи плануються якісь змагання по програмі зі спінбайку? Ми проводили вже одні змагання. Mm-hmm. Так, тобто це все-таки було між нашими клієнтами, оскільки це представлений різновид тільки на базі нашого клубу. Відповідно, дівчата наші були готові, підготовлені. У нас були дві програми, була обов'язкова і була довільна. В обов'язковій програмі змагались дівчата, які займалися там до року часу, тобто вони виконували більш простіші елементи, в них програма була стандартна. А для дівчат, які приймали участь в довільній програмі, тобто складалася індивідуальна програма, відповідно, з елементами, які вони можуть показати, які вони можуть освоїти. І насправді досить класно. Якщо я не помиляюсь, було 9 чи 10 учасників. Угу. Багато. Я, до речі, ще хотіла запитати, тому що ми говоримо спінбайк, а всі, напевно, звикли, ну, собі, принаймні я так, от коли почала спінбайк, уявила собі зразу велотренажер. Але це ж два різних тренажери. Так чому вони відрізняються? Чому ваші вправи можна виконувати на велотренажері, але не усі? Ви переробляли велотренажер? Що таке спінбайк? Звісно, ми повністю переобладнали внутрішню систему. Він, в принципі, візуально не відрізняється від звичайного тренажера. Тобто, і на багатьох звичайних тренажерах, знову ж таки, я подивилася, ну, роблячи висновки з тих фідбеків, що люди можуть виконувати це і на своїх велотренажерах, тобто з різною комплектацією. Ну, є, звичайно, що категорія тренажерів, які, ну, для цього не підходять. Проте все-таки можна. Ми, звісно, переробили нашу внутрішню систему для того, щоб клієнти могли тренуватися безпечно, щоб ці тренажери витримували це ударне навантаження. Тому що все-таки навантаження на педалі досить велике, коли ми працюємо однією ногою, коли використовуємо якісь відштовхування, коли піднімаємося, опускаємося. Так, щоб зовсім сказати, що не можна це робити на інших тренажерах. Краще прийти у клуб, де цим займаються професіонали, і під наглядом це повторювати, правда ж? Звісно. Це така перша порада. Ну. А далі вас скоригують, правильно? Так. Ну що ж, я вам дуже дякую за розмову. У нашій студії була Олена Каспарович-Шеремет. Шеремет Каспарович.